Задля спільної роботи з надання допомоги незахищеним верствам населення створюються і працюють благодійні організації. Лише у Чернігові їх зареєстровано понад 30, але дійсно дієвих серед них небагато. Благодійний фонд «Поліський оберіг» є однією з найактивніших організацій Чернігівщини. Головний принцип її діяльності – безкорисливість і робота задля інтересів суспільства. Одне з моїх завдань, які я собі ставлю в своєму житті і в своїй роботі – це по можливості своїм прикладом, прикладом людей, які працюють біля мене поряд, дати приклад іншим людям і потрошку зробити суспільство наше добрішим. Активну роботу фонд розпочав у 2012 році і вже за цей час устиг зарекомендувати себе як дієвий елемент соціальної сфери. Довіру до свого імені Поліський оберіг здобув через реалізацію багатьох соціальних програм та благодійних акцій. Постійна співпраця з міжнародними організаціями, реалізація проєктів спільно з іноземними фондами – беззаперечна ознака прозорості роботи Поліського оберегу – організації, що готова звітуватися перед партнерами за кожен спільний крок. 2014 став для фонду перш за все роком розвитку системних програм. Серед ключових напрямків роботи – допомога галузі охорони здоров'я. Хоча забезпечення медичних закладів повинна займатися держава, однак не завжди це вдається вчасно і в необхідному обсязі. За таких обставин на допомогу лікарям приходять благодійники та меценати. Всі медичні установи Чернігівського та Рібкинського районів, а від центральних лікарень до найвіддаленіших фельдшерських пунктів, централізовано отримали від Поліського оберегу значну кількість медикаментів та медичних засобів, вкрай необхідних для обслуговування людей. Відділення інтенсивної терапії загального профілю Чернігівської обласної лікарні було розширене на 12 місць, завдяки тому, що заклад отримав необхідні для цього функціональні ліжка. Обласна дитяча лікарня також отримала допомогу. Заклад забезпечено функціональними ліжками, кювезами, спецодягом, пляшечками для годування та іншим необхідним обладнанням і приладдям. Це, по-перше, функціональні ліжка для відділення травматології, 6 ліжок з спеціальними матрасами. Це таке необхідне медичний одяг саме для медперсоналу лікарні, це і 500 респіраторів спеціальних для того, щоб і медичні працівники не були захищені теж, і дітки були тим самим захищені. Також той медичний одяг, який зазвичай медичні працівники були змушені купувати, зараз завдяки от нашим партнерам з європейської спільноти ми змогли це все сьогодні подарувати Чернігівській обласній дитячій лікарні. Також у рамках допомоги Збройним силам благодійний фонд «Поліський оберіг» підтримав і військову медицину. За допомогою засновника фонду Владислава Атрошенка, у Чернігівському військовому госпіталі облаштовано 2 нові операційні. Збільшення потужностей закладу є запорукою якісного та вчасного медичного забезпечення. Стали, які на ній будуть повністю операційно-функціональні для проведення не тільки хірургічних, а травматологічних, урологічних і гінекологічних операцій. Черговий транш допомоги шпиталю був наданий Поліським оберегом вже у час активних бойових дій, одразу після прибуття до Чернігова поранених бійців Збройних сил України. 2 функціональні ліжка для реанімації, матраци, 30 комплектів постільної білизни, милиці і особливо очікувані лікарями акумулятори для підтримки живлення генератора у 100 кВт. Адже в госпіталі постійно проходять операції, хворим надається штучна вентиляція легенів, іде подача ліків. Саме тому для закладу вкрай важливо мати безперебійне енергозабезпечення. Ця допомога нам вкрай необхідна. Ми звернулися до Поліського оберіга Владислава Атрошенка, тому що дуже велике значення має енергозабезпечення військових лікувальних закладах. Особливо в цей період, коли будь-який час можуть відключити світло, може припинитися постачання штучної вентиляції легень.
У Чернігові, Чернігівському та Рібкинському районах успішно реалізується програма «Доступна медицина». Благодійний фонд «Поліський оберіг» організував та забезпечив усім необхідним лікарів-волонтерів із різних куточків України. З березня минулого року програма дає людям можливість отримати безоплатне фахове медичне обстеження, проконсультуватися у спеціалістів, виміряти рівень цукру, зробити кардіограму, отримати окуляри та медикаменти. І все це поруч із домом і в короткий час. Для сільського населення це життєво необхідно, адже через незручність транспортного сполучення з медичними центрами це ледве не єдиний варіант того, як подбати про своє здоров'я. А жителі Чернігова завдяки програмі мають змогу отримати консультацію столичних фахівців та уникнути черг і хабарів у державних лікарнях. За час реалізації програми клієнтами доступної медицини стали понад 15 тисяч людей у 40 населених пунктах. Привітливі такі, звісно, врачі, і хорошо приймають, і хорошо розказують, і все дуже гарно. Це дуже добре для сільських людей. Бачите, люди з паличками, вони не доїдуть, не дійдуть, а на місці поприходили. Хіба я сама знайду? Я вже в городі не була, а 3 роки. Я бачу це в перший раз, і мені подобається. Дійсно, треба проводити такі акції, щоб люди могли відвідати лікаря, проконсультуватися, дізнатися, може, десь якийсь новий діагноз вилізе у нас. Ми хоч раз у житті безплатно пройшли оце ж комісію лікарів. Спасибо, хорошо, обслуговування прекрасне. По часі приїжджали. Спасибо, дякуємо вам за все. Лікарі-благодійники визначають специфіку захворювань у кожному районі. Основною функцією подібних заходів є діагностика тяжких захворювань на ранніх стадіях. Кожен район там має свої проблеми. Де сахарний діабет, де тиск зашкалює, будемо так казати, де ендокринологія, Чорнобильська зона, і проблеми дуже великі. І коли ми їдемо по цих селах, по цих ФАПах, по цих амбулаторіях, серце обливається кров'ю, бо люди не мають коштів не на медикаменти, не на те, щоб поїхати навіть до лікаря, щоб навіть люди не знають, які у них проблеми. Крім того, Поліський оберіг запроваджує програму забезпечення реабілітаційним обладнанням людей з особливими потребами. Інвалідні візки, санітарні стільчики, ходунки та опорні палиці – засоби першої необхідності для людей з особливими потребами. Але це вартісне обладнання, тому придбати його власним коштом багатьом не під силу, а державне забезпечення – механізм доволі неповороткий і часто спрацьовує з великим запізненням. Тому кожен, хто потребує такого роду допомоги, може звернутися до офісу благодійного фонду і отримати допомогу безкоштовно і за короткий час. У мене мама, 91 рік, інвалід першої групи, і вона на ходунках еле передвигається по кімнаті. От, ми звернулися дві тижні назад, або три, може місяць назад. І, звісно, вона дуже, як сказали, вона дуже обрадувалась. І вона буде дуже довольна, що ми таке приобрели. Це у нас буде можливість її вивезти на вулицю на прогулку. Вчора тільки обратилась і все. Вже сьогодні, може, сказали, в 11 отримати. Окремим напрямком допомоги громаді є програма із забезпечення людей, що опинилися у скрутних умовах, одягом, білизною, посудом та іншими речами першої необхідності. Програма «Рука допомоги» – основний інструмент реальної благодійної допомоги вимушеним переселенцям зі Сходу. І якщо раніше медичні та гуманітарні акції фонду відбувалися у приміщеннях партнерів, здебільшого навчальних закладів, то тепер Поліський оберіг створив власну базу для здійснення такого роду допомоги. Перший обласний медико-соціальний центр для переселенців, багатодітних і малозабезпечених сімей відкрив свої двері на вулиці Толстого, 25, другий – у Деснянському районі Чернігова, на вулиці Білова, 8. І хоча центри відкриті вже на початку 2015 року, підготовка та організація їх роботи – це теж плоди роботи фонду у попередньому 2014 році. До речі, подібні центри відкрито у Києві та Маріуполі, і Поліський оберіг продовжує роботу у цьому напрямку. Сьогодні от програми, які ми осуществляємо на всеукраїнському рівні, це «Рука допомоги», і в рамках цієї програми ми осуществляємо благотворительні акції в Сєвєродонецьку. От, відкрили
серьезные довольно-таки центры на Южной Борщаговке в Киеве. Вот. И я же говорю, вот в Киеве, по Киеву, я думаю, в ближайшие несколько месяцев у нас будет десяток этих социально-реабилитационных центров. То есть есть, я вижу, по желанию, по восприятию состоятельных людей, в тому числе народних депутатів України, є желання підтримати і тиражувати це управління. Увага до потреб малечі, ретельне ставлення до безпеки її дозвілля – саме ці принципи є основою благодійної програми «Здійснимо дитячі мрії разом». Завдяки їй у Чернігові, у районних центрах та селах області з'являються сучасні спортивно-ігрові комплекси для малечі. Як би не розвивалася ситуація економічна, політична в Україні, які б складнощі сьогодні не переслідували, починаючи від подій на Сході, де фактично сьогодні іде неприкрита війна проти України, закінчуючи, можливо, не самими кращими часами і в економіці, і в політиці, я хочу сказати дуже прості речі. Якщо ми не будемо народжувати дітей, нема для цього мужності і сміливості, то майбутнього України точно не буде. Тому я хочу вітати всіх мам молодих, які наважилися сьогодні всі часи нелегкі, все-таки на такий подвиг соціальний, я би сказав. І я хочу, щоб ви відчули все-таки всіляку підтримку суспільства і нас, всіх людей, що ви такі молодці сьогодні народжуєте діток. Незалежно від місцевості, батьки радіють, що зі встановленням майданчиків можна бути впевненішими у безпеці своїх дітей. Ой, не знаю, ви мені покажіть хоч одного чоловіка, який би вам сказав, що було де гратися. Це щастя, це для дітей щастя, це для батьків щастя. Це, безусловно, щастя, і большое спасибо за це. Не було, це перший раз в своєму житті. Бачите, скільки у нас діток. Таким чином діти і молодь регіону отримують від фонду підтримку в прагненні до здорового способу життя, а громади області – сучасні об'єкти соціальної інфраструктури. Основу для продовження реалізації програми і у 2015 році вже закладено. Робота триває. Окремим напрямком роботи є підтримка закладів освіти. Серед іншого – їхнє технічне забезпечення. Адже достойне забезпечення шкіл та училищ, на думку засновника Поліського оберегу Владислава Атрошенка, сприятиме підвищенню конкурентоздатності молоді. З огляду фонд за можливості забезпечує освітні заклади такого роду обладнанням. Крім заходів, метою яких є підтримка всієї громади, благодійний фонд «Поліський оберіг» здійснює допомогу конкретним людям. Наприклад, у рамках програми «Допоможемо разом» волонтери збирають кошти для лікування тих, хто цього потребує. Кожна копійка, що потрапляє до скриньки благодійного фонду «Поліський оберіг», доходить до адресата. Гарантією цього є відкритий механізм збору та передачі коштів. Пожертви здійснюються на банківський рахунок благодійного фонду із зазначенням адресата або до скриньок Поліського оберегу. Кожна скринька опломбована. Волонтер, що виходить на вулиці міста зі скринькою, обов'язково має іменний бейдж із печаткою та елемент одягу з символікою фонду. На скринці зазначений адресат допомоги. Передача коштів тим, хто їх потребує, здійснюється особисто в руки, коли зібрано всю необхідну суму або у будь-який час на прохання одержувача. Щодня гостинно відчиняє двері як активним відвідувачам, так і новачкам клуб для людей поважного віку від щирого серця. Тут давно сформувалися об'єднання за інтересами, а також відбуваються заходи, які об'єднують усіх, хто молодий духом і прагне бути корисним та цікавим для оточуючих людей. У час військової агресії проти України благодійники активно долучаються до підтримки українського війська, до підвищення обороноздатності країни. Роботу систематизації потреб війська одразу після оголошення мобілізації розпочав благодійний фонд «Поліський оберіг». Військова форма, бушлати, взуття та білизна, матраци та подушки – все необхідне від кашкета до шкарпеток замовляється у вітчизняних, а за можливості – у чернігівських підприємств. Фонд забезпечує потреби військових за найрізноманітнішими позиціями – рації та паливо, ліхтарики і автомобілі, буржуйки, генератори тощо.
До цього напрямку роботи активно залучаються волонтери. Відбуваються благодійні заходи та аукціони. Використовуються всі ефективні засоби акумуляції та ефективного надання допомоги Збройним силам України. Допомога вимушеним переселенцям, Збройним силам, медичним та освітнім закладам, організація масових заходів, дозвілля малечі та старших чернігівців – усе це успішно реалізовані програми фонду. Це результат об'єднання зусиль мецената, засновника фонду Владислава Атрошенка, волонтерського колективу і всіх партнерів фонду. За час роботи Поліський оберіг згуртував активних, цілеспрямованих і, найголовніше, небайдужих людей. Це команда однодумців, які готові допомагати ближнім та об'єднувати зусилля для подальшого розвитку благодійництва.